установи. Розпочинаємо концерт симфонічного оркестру студентів Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Художній керівник оркестру – заслужена артистка України Зінаїда Остапійчук. У першому вітрі концерту прозвучать твори композиторів різних історичних епох, написані для соло духових інструментів у супроводі симфонічного оркестру. Всі солісти являються студентами або аспірантами нашого вузу. Більшість з них здобула звання лауреатів на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Диригент концерту – наш гість Олександр Драгант. Олександр Драгант закінчив нашу академію у 2009 році і зараз успішно працює на посаді головного диригента камерного оркестру та генерального директора Хмельницької обласної філармонії. Розпочинаємо концерт симфонічного оркестру студентів Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Художній керівник оркестру – заслужена артистка України Зінаїда Остапійчук. У першому вітрі концерту прозвучать твори композиторів різних історичних епох, написані для соло духових інструментів у супроводі симфонічного оркестру. Всі солісти являються студентами або аспірантами нашого вузу. Більшість з них здобула звання лауреатів на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Диригент концерту – наш гість Олександр Драгант. Олександр Драгант закінчив нашу академію у 2009 році і зараз успішно працює на посаді головного диригента камерного оркестру та генерального директора Хмельницької обласної філармонії. Розпочинаємо програму концертом для труби з оркестром, перша частина, австрійського композитора 18 століття Йоганна Непомука Гумеля. Виконує аспірант Анатолій Комар. Диригент Олександр Драгант.